поляни святкували андріївські вечорниці. Як це було? Поліцейські Тернопільщини затримали чоловіка, якого підозрюють у навмисному вбивстві. Переселенок з Маріуполя навчали, як зав'язувати українську хустку. Тернополяни зібралися на андріївській вечорниці напередодні свята Андрія. Цьогоріч за новоліянським календарем свято припало на 30 листопада. Раніше Андрія відзначали 13 грудня. Святкування розпочали з театралізованої сцени. Ай, та ну вас, все за погане та за погане. Давайте краще за хороше. У вас вже все до вечорниць готово? Доню, до яких вечорниць? Ти своїм навчанням геть лік часу втратила. До вечорниць ще ого, ти встигнеш до Києва і назад ще змотатися. Мамо, ви що забули? Ще всі, ще що ваша церква прийняла рішення перейти на новий календар. І всі свята змістились на 13 днів назад. Сьогодні я зіграла господаря. Господаря звати Умелько. Я такий сучасний господар, бо я сиджу в тіктоці, даю всім поради, знімаю прямі трансляції. І без моїх порад не може жити молодь. Ми всі разом, щоб об'єднати всю молодь нашого міста, не лише в нашому осередку, і розказати про наші українські традиції. Бо я вважаю, що на теперішній час нам дуже важливо розказувати молоді про наші традиції, про наше коріння. Соломія Романишин зіграла у сцені господиню. Дівчина розповідає, складала сценарій сама. Новенькі були наші дорогі діточки. Що ви там приготувалися? Все готово до нашої вечорниці? Так, так. Чую цей аромат. Пересмажених помпушків, Марічко. Мамо, як добре, що ви прийшли. Я старалась спеціально для вас. О, мамою назвала. А то все, чуєте, ходіть сюди. Ідеї бралися поступово, в тому сценарії дуже багато чого змінювалося. Перше було написано одне, потім воно все мінялося. Ідеї черпалися, якось вони самі мені в голову приходили. От іду по вулиці, от прийшла ідея, от таке треба написати. Багато з ким комунікую, напевно, частіше це з господарем, своїм чоловіком в станці. Саме більше мені подобається, як на мене, це смішно виглядає, там в станці є огризання, типу, чоловіка, господаря до господині, там господині до господаря. Під час андріївських вечорниць влаштували ворожіння та грали в ігри. Наприклад, дівчата ворожили на зерні, чи буде у них пара. Ми витягнули декілька зерняток і будемо зараз перераховувати, якщо парне число, то пара буде. Якщо не парне число, то цього року пари не буде. Качка-качка хустка. Як це виглядає? Ви йдете позаду усіх, я тут, всі мене бачать. У мене пари не буде. Тому що в мене не парне число зерняток. У мене парне число зерняток. У мене пара буде. На свято зібралося більше 80 учасників, розповіла начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради Христина Білінська. Також обов'язково не забували про свою культуру, про свою спадщину, а також важливо пам'ятати історію, оскільки такі ж андріївські вечорниці відбувалися вже багато-багато років, і ми надіємося, що ця добра традиція буде ще, власне, якраз підтримуватися в наступних поколіннях наших. І, власне, ми бачимо в цьому дуже велику потребу зараз, тепер відтворювати наші традиції, відтворювати нашу культуру. І, відповідно, ми також дякуємо наших захисникам та захисницям за те, що вони дають таку можливість зараз зібратися тут з громадськими організаціями і поринути в нашу культурну спадщину. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільні новини, Тернопіль. Поліцейські Тернопільщини затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві рідного брата. Про це розповів Суспільному старший слідчий криміналіст Нацполіції області Ярослав Герасимів. За його словами, обоє чоловіки вживали алкоголь. Підозрюваному 67 років, його брату було 64. Між двома братами виникли конфлікт на ґрунті систематичного зловживання алкогольних напоїв. В ході конфлікту один із братів повалив другого на землю, руками стиснув шию, внаслідок чого перекрив дихальні шляхи, як наслідок настала смерть останнього. За словами Ярослава Герасимова, поліцію викликала сестра підозрюваного. Чоловік сам їй розповів про те, що відбулося. Підозрюване було затримано порядку статті 208 КПК України. Повідомлено про підозру вчинення злочину, передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто внесене вбивство. На даний момент вирішується питання щодо обрання останнього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає ув'язнення до 15 років. Підозрюваний у скоєному зізнається, сказав Ярослав Герасимів. Проте на камеру ситуацію не коментує.
У одному з більярдних клубів Тернополя відбувся чемпіонат області з більярду для людей з інвалідністю. Змагалися семеро спортсменів. Це люди з порушеннями слуху та опорно-рухового апарату. Грали у різновид більярду під назвою «Вільна піраміда», розповідає учасник турніру Ростислав Ляшчук. Каже, захоплюється цим видом спорту майже 70 років. Я ще в школі вчився. У нас в Кременці стояв стіл. І ми стукали на ньому, а там стіл був ще зі слонової кості, кулі зі слонової кості. Сергій Перепелиця також бере участь у змаганнях. Каже, змагається на більярдному турнірі не вперше. Брав от в таких самих змаганнях, брав в чемпіонаті України серед інвалідів участь в змаганнях. Тут був другим, третім. Один раз, поки Петровича не було, то я був першим. На Україні десь п'ятим. Шари круглі, побачимо, враження будуть після гри, або такі, розумієте. Турнір організував Тернопільський регіональний центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» за підтримки більярдного клубу. Про це повідомив директор центру Віктор Федорчак. В першу чергу ми проводимо спортивні заходи, це залучення людей з інвалідністю до занять фізичної культури, до їхньої спортивної реабілітації. Взагалі, «Інваспорт» наш, Тернопільський, розвиває 12 видів, де люди з інвалідністю можуть себе знайти. За словами Віктора Федорчака, цей етап є відбором на чемпіонат України. Переможців визначатимуть окремо серед людей з порушеннями слуху і людей з порушеннями опорно-рухового апарату. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Оці то роки, то їх бажано всередину заховати. Тим самим, бачите, ми тут ті квіточки різні, ми собі так гарно їх викрутимо. І таким валиком. О, подивіться. Завідувачка відділом науково-просвітницької роботи обласного краєзнавчого музею Оксана Гулик показує, як колись зав'язували хустку українки. Майстер-клас організували у Тернопільському центрі «Я Маріуполь». Учасниця заходу Ірина Шуменко каже, хустка була обов'язковим елементом гардеробу її бабусі. Бабуся носила завжди, зранку вставала, одягала, але це була просто хустинка, без усіляких отаких, як обручів там. Просто пов'язувала собі голову, бо це була вже така тверда звичка. Бабуся 12-го року народження була, от, і вона родом з Харківської області, але переїхали в Маріуполь вони жити. Дуже зручно, комфортно, знаєте. Ну так, ніби це моє. Ірина Шаповалова каже, у такому заході бере участь вперше. Дуже цікаво. Ми користувалися, хустини придбали, різнокольорові, але ми не знали цієї історії, як воно все походження, і що от нам як зараз розповіли, то 100 способів, я 5 не можу перерахувати. Оксана Гулик каже, спочатку жінки зав'язували намітку, а хустки, схожі на сучасні, були завезені до нас за кордону у 16 столітті. За словами музейниці, так звані американські або канадські хустки насправді виготовляли в Японії. Українські жінки самі вигадували нові способи хусткування, каже Оксана Гулик. Хустка – це є головний убір, ним жінка колись обов'язково мусила користуватися. Перші ці хустки чи намітки вони виготовлялися з домотканого полотна, воно є насправді, воно не було жарко від нього, ні холодно, тобто вони були дуже зручними і комфортними. І вони прикрашалися вишивкою, виключно геометричними орнаментами. Пов'язування наміток є близько 50 способів, а хусток більше 100. Як розповіла культурна координаторка центру «Я Маріуполь» Анастасія Поліхіна, захід приурочили до Дня української хустки, який відзначатимуть 7 грудня. Щоб показати нашим дівчатам красу української жінки, яку вони творили ще у прадавні часи, тобто які були хустки, які є види, які є стилі. І у цьому нам допомагала пані Оксана з краєзнавчого музею, ми їй дуже за це вдячні. Оксана Гулик під час майстер-класу показала гуцульський спосіб зав'язування хустки гуші, поліський і декілька варіантів галицького. Вона зав'язувала хустки із власної колекції. Загалом жінка розповіла, що зберігає більше сотні цих головних уборів. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Це кадри фінальної сутички Кубку України з греко-римської боротьби U20 у ваговій категорії до 72 кілограмів. Бореться спортсмен з Тернополя Максим Радик,
Він у червоному трико з Еріком Шевченком з Полтави. Перемогу у фіналі з рахунком 9-0 здобув тернопільський спортсмен. Максим розповідає, змагання відбувалися в Тячеві на Закарпатті. В моїй ваговій категорії було 17 учасників. Так, боровся я 4 схватки, з двома з Полтави хлопці були, також з Києва, і боровся з своїм земляком з Тернополя, так само, який в подальшому виборов третє місце. Успішно з сутички всіх виграв достроково 8-0. Найбільше запам'ятався фінал, тому що це подарував мені найбільше емоцій. Фінал всі дивилися, вже остання схватка. Ми якраз зійшли з таким моїм найбільшим суперником, самим головним. Зійшли і схватка почалася дуже добре. Моєму користь дали пасів. У нас є пробіг пасив за пасивну боротьбу. І дали так в мою користь. І я зробив 4 накати і так і переміг схватку. Бронзову нагороду у ваговій категорії до 67 кілограмів виборов Анатолій Паснак. Хлопець каже, це перша медаль на змаганнях такого рівня за 12 років у греко-римській боротьбі. Щоб вкласти цю категорію, я мав скинути вагу, скидав 4 кілограми, і в моїй категорії було 13 учасників, 3 сутички провів, і 2 виграв, 1 проіграв. Фінальна сутичка була дуже важкою, я так само спочатку 5 балів проіграв, ніби проіграв 5-0, і зумів переламати хід поєдинку, провів 3-4 бальних китка, і сутичка закінчилась 12-9. Ці змагання дали мені поштовх до ще більше тренуватись. Це моя перша медаль з чемпіонатів України, з Кубку України. Ще одну бронзову нагороду виборов Михайло Головко у ваговій категорії до 72 кілограмів. Хлопець в одному з боїв розсік брову, тому зараз тренування не відвідує, каже тренер спортсменів Володимир Лучанко. За його словами, Кубок України в Тячеві, у якому взяли участь 127 борців, завершальні змагання для тернопільських спортсменів у цьому році. У нас один чемпіон, 2 призера, 2 третіх і 2 п'ятих. Результат хороший. Але хотілося нам, тренерам, би чуть краще. Наші троє спортсменів програли фіналістам по одному балу. Не хватило чуть-чуть. І двоє програли за третє. Хотілося, щоб були всі з медалями. Але так, в загальному непоганий результат. Ми приїхали, сказали, що в понеділок і вівторок можуть відпочити, але вони в понеділок вже вечором прийшли, щоб пограти ігру і в залі побули. Відновлюємося там на тренування, не настільки тяжкі. У нас зимою буде ще Ю-23, з них дехто буде участвувати. І вже весною їхній головний чемпіонат Ю-20 відбірковий, щоб ми представляли свою команду на чемпіонаті Європи і світу. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.